Вітаю вас, шановні друзі. Я Володимир Мазур. Якщо дати собі таку працю сформулювати два основні питання, які турбують нас в епоху коронакризи, то перше, це, звісно, вижити і залишитися здоровим. Інше, друге питання, це якось заробити на те саме життя. І ну, з другим, зазвичай, не у всіх останнім часом гаразд. Було дуже багато ефірів, дуже багато інтерв'ю, які стосувалися проблем, пов'язаних з власниками невеликого бізнесу, які потерпають від карантину та локдауну. А сьогодні поговоримо загалом про ринок праці та про людей, які є найманими робітниками, як коронакриза торкнулася них, що відбувається на українському та міжнародному ринку праці і чи чекають українських заробітчан найближчим часом за кордоном. Про це поговоримо сьогодні в програмі «Інформаційний вечір онлайн». І з великим задоволенням представляю наших сьогоднішніх гостей, наших експертів, HR-маркетолог та експерт ринку праці Тетяна Пашкіна. Пані Тетяно, добрий вечір. Добрий. Та Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, добрий вечір. Вітаю. Так, отже, у нас є приблизно рік такої історії хвороби, яка екстраполюється на ринок праці, і є офіційні дані. Приблизно на 100 тисяч зросла кількість безробітних в Україні протягом останнього року, тобто приблизно на третину, якщо порівнювати з такими самими даними за 2020 рік, 387 тисяч 500 людей, це станом на 13 квітня, зареєстровано у центрах зайнятості, тобто офіційна статистика. Пані Тетяно, питання до вас. Наскільки офіційна статистика відображає дійсний рівень безробіття? І я б хотів заакцентувати ще на такому аспекті, як, можливо, приховане безробіття та тіньовий сектор економіки. От як там зараз справи? Ну, мені здається, офіційний ринок праці, офіційні безробітні співвідносяться з реальною ситуацією десь так, як вимір температури загалом зі станом здоров'я. Тобто, якщо ми кажемо про офіційне працевлаштування і відповідно офіційне безробіття, краще дивитися на динаміку, що зростало, що падало. Тому що, якщо ми кажемо про ринок праці, на жаль, у нас є суттєвий сегмент сірого або чорного ринку праці, який, на жаль, не коригується центром зайнятості, ніяким чином ним не враховується. Хоча, звісно, по технології МОД, по методології, ми рахували, що є декілька мільйонів безробітних, і держава признає, що в нас в тому році навесні було 3,5 мільйони людей, які є неформально зайняті, як про це каже держава, то відповідно, якщо у нас є такі неблагополучні умови, то вони цілком можливо пройдуть в категорію безробітних. Але оскільки вони не стають на облік центру зайнятості, то звісно ми можемо казати, що про них держава як про безробітних нічого не знає. Якщо казати про динаміку безробітних і подивитися на дані Державної служби зайнятості, то виявиться, звісно, що найгірша ситуація в нас була весною минулого року. Тобто квітень, травень – це були рекорди 150 і 97 тисяч зареєстрованих безробітних ми мали. Потім ситуація почала спадати, і враховуючи наші обмеження, ми маємо восени майже ту саму кількість безробітних, там різниця складала 10%, і відповідно меншу кількість вакансій, знов-таки з поправкою на ті профсфери, які є ковідно обмежені. Тому казати, що ситуація є катастрофічною, я б не сказала. 10% безробіття в нас було і 5, і 7 років тому. А сказати, що вона райдужна, теж не доводиться, тому що це не повна інформація по ринку праці. А є якийсь психологічний рубіж, на якому можна казати, що ситуація дійсно катастрофічна взагалі-то? Ну, от кількість або в відсотках, скажімо, якою має бути безробіття так в країні, щоб сказати, що ми ну або наблизилися, або перетнули межу катастрофічно. Край важко сказати, різні експерти складають різні цифри. Я бачила варіанти від 20 до 50%, в кого не що вистачає оптимізму. Але мені здається, пан Василь мені не дасть збрехати, в нас є така віддушина, да, люди, які не можуть заробити тут прийнятні гроші і не мають змоги знайти роботу за фахом.
вважають за доцільне зробити підробіток до, наприклад, інших держав, наприклад, до Польщі. Угу. Є ще питання, а наскільки взагалі відносяться і рахуються, чи рахуються ці люди, коли, скажімо, в ситуації минулого року багато хто з підприємств відправляв людей у неоплачувані відпустки або відпустки за свій рахунок, тобто, ну, фактично роботи не було. Це стосувалося там закладів громадського харчування і так далі. А де-факто людина залишається без роботи, ну, дай Боже, якщо там роботодавець якось підтримує, але часто ні. А де-юре людина працевлаштована? Тобто скільки от таких людей, тобто як вони ще вписуються в цю картину? Насправді їх рахували. По центру зайнятості є певні звіти там, де було написано, що люди працювали або на повний день, або працювали на неповну ставку, або були відправлені у відпустку за свій рахунок, або відправлені у простій. От виробничі підприємства, до речі, які працюють біло офіційно, вони відправляли своїх людей у простій і сплачували їм дві третини заробітної платні через те, що в людей не було змоги працювати, хоча бажання було. Стосовно людей, які були у відпустці за власний рахунок, звісно, ситуація не була досить райдужною. Я знаю, що багато хто, будучи офіційно у відпустці за власний рахунок, ще намагався підпрацювати, працював суміжником в інших компаніях, або брав неофіційний підробіток, тому що, наприклад, якщо двоє людей працюють на одному підприємстві і обох відправили у відпустку за власний рахунок, то відповідно сімейний бюджет обнуляється. І, до речі, я знаю ситуацію, коли люди відправлялися у змушену міграцію або переїжджали через те, що навесні, коли був цей жорсткий локдаун, вони, вибачте, проїли власну фінансову подушку, і ті заощадження, які вони накопичили, вони мусили витратити на себе. Наскільки я пам'ятаю, було декілька сотень тисяч людей зареєстровано загалом, як людей, які працювали не повний день, або були відправлені у відпустку за власний рахунок. За великим рахунком, це була не тільки сфера обслуговування, там, харчування тощо. Виробничі підприємства теж були змушені відправляти певну частину власних працівників і через те, що вони не могли дістатися до місця роботи, і через те, що, наприклад, замкнені кордони не дозволяли постачати якісь деталі та запчастини, і люди не знали, з чим працювати, бо не було з чим. Ну от зараз, до речі, в Києві складається ситуація, Київ знаходиться в червоній зоні, здається, на сьогодні найбільш жорсткі обмеження в пересуванні. Я просто читаю своїх повідомлення в стрічці від своїх київських друзів-товаришів, що є, скажімо, там питання для медперсоналу, який не може дістатися на роботу, тому що вони живуть десь там поза межами Києва. Дуже багато людей, які працюють, ну, скажімо, консьєржами, консьєржками, там, двірниками, і так далі. Тобто, фактично, це теж додає проблеми, це фактично теж підштовхує людей до або офіційного, або напівофіційного статусу безробітного. Тобто, фактично, вони зараз не виходять на роботу, або виходять там через раз. Фактично, це так. Звісно, є певна проблема із видачею перепусток і з ситуацією по діставанню до роботи і з роботи. Бачимо, що в нас йдуть порожній громадський транспорт, є проблеми з маршрутками, але одночасно існує певний перелік людей, які можуть отримати такі перепустки, і, на жаль, в електронному вигляді вони не спрацьовують, а наша поліція не хоче їх брати до уваги. Але якщо ви працюєте на приватному підприємстві, да, і ви ти самий консьєрж або двірник, то, я гадаю, буде серйозна халепа дістатися до місця роботи, тому що не завжди є можливість скористатися громадським транспортом. Тому виняти велосипед або електросамокат, да, мені здається, хоча сьогодні така погода, що не дуже поїздиш, є ситуація, коли дійсно є така проблема. Я знаю, що деякі роботодавці вже намагаються максимально віддалено пристроїти своїх працівників, ті, хто не можуть це робити. Наприклад, бачила теж у Фейсбуці, що Ощадбанк виняв автобуси, якими розвозить фрилансних працівників по відділеннях. Не всі роботодавці на те здатні, але дехто оплачує, наприклад, таксі, яке збирає працівників за маршрутом і розвозить, звісно, за таким самим маршрутом. Іноді це відбувається на відсотках там 50 на 50 або там 70 на 30, якщо ми кажемо там про працівника і роботодавця, наприклад, сфера б'юті таким чином намагається якось викрутитися.
Як воно буде далі, не знає ніхто. Сподіваються, що краще буде налагоджена ситуація по перепустках, і люди такі їх отримають. Я хочу до пана Василя поставити декілька питань з вашого дозволу. Давайте згадаємо події минулого року, коли люди поверталися з-за кордону, коли щойно встановлені обмеження в пересуванні в Європі. І у української влади були, ну як на мене, трохи таки наївні на той час сподівання та прогнози, що ці люди, які зараз повертаються в Україну, вони стануть частиною, власне, внутрішньоукраїнського ринку праці, вони будуть залучені до тих масштабних робіт, які планувалися тоді минулого року, власне, як соціальний проєкт, згадаємо саме велике будівництво і так далі. Це сталося чи ні? Власне, ті люди та велика кількість людей, українських заробітчан, яка повернулася до України, як вона повела себе, як вона вела себе протягом цього року, чи активно вона вписувалася в внутрішньоукраїнський ринок праці? Дуже цікаве і дуже об'ємне питання. Одразу можу сказати, що в дійсності сподівання влади на те, що люди приїдуть і будуть працювати за українські заробітні плати тут в Україні, цього не відбулося. Українці в дійсності зрозуміли, що вони можуть пересидіти якийсь час в Україні. Вони подивилися, що економіка тієї самої Польщі не зупинилася, їм так само потрібні були робітники. І українці знову ж таки поїхали працювати за кордон. Наочним прикладом цього є дані від польської міграційної служби, які свідчать про те, що у 2020 році, коли фактично не було вже туристичної міграції, а була в більшій мірі міграція саме за заробітком грошей, кордон з Польщею перетнуло 3,8 мільйона українських громадян. Це свідчить про те, що напрям трудової міграції не змінився, і те, що українці такі все ж вирішили не чекати допомоги від держави, а просто взяти свою долю в свої руки і знов їхати і працювати за кордон. А от та сама фінансова подушка, яку згадувала пані Тетяна, яку проїдали, ну, фактично всі, напевно, минулого року, українці, які мали таку можливість, от для заробітчан, вона ж, напевно, трохи більше, ніж для людей, які не виїздили на заробітки, от скільки вони могли собі дозволити, ну, більш-менш спокійне, там, впевнене життя, от коли стався, наскільки їй вистачило, коли стався відтік знов-таки за кордон? Потрібно розуміти, що це суттєве бажання трудових мігрантів їхати за кордон базується на візових дозволах, які є. І якщо кожен другий український мігрант працює у Польщі не більше, ніж 3 місяці, тобто виїхали по біометричному паспорту, попрацювали та повернулися, ну, звісно, виходячи з цього, люди і знов розраховували свої строки на повернення. Казати вже, що українських трудових мігрантів набагато вище можливість відкладати гроші. Ви знаєте, витрати залежать від заробітних плат. І якщо в людей в Україні маленькі заробітні плати і маленькі витрати, те саме стосується і трудових працюють за кордоном. Ті гроші, які вони заробляють, вони так само витрачають. Ніхто особо не замислюється про якесь майбутнє, ніхто не збирає великих сум готівкою з розрахунку на те, що вони там будуть 2-3-5 років сидіти в Україні чи щось. Ну, але так чи інакше, локдаун зробив, принаймні частково, зробив штуку, якої не було, здається, в останні десятиліття загалом в світі. Він світ цей трохи закрив. І той глобальний ринок праці, в який ми так-сяк собі вписувалися, він перетворився, ну, на набагато більш закритий. Що дає можливість, дало, наприклад, можливість уряду, ну, якось аргументувати той рівень заробітної плати,
зарплати, яка є в Україні, ну окей, все, ми не можемо платити більше, ви не можете заробляти. Є такий, не знаю, скільки він приймається, власне, фахівцями, термін «справедливі зарплати». Так? От якщо дозволите, я на прикладі лікарів проілюструю, про що я кажу. От на думку Максима Степанова, очільника МОЗ, справедливі зарплати лікарів 23 тисячі гривень, медсестер 17 тисяч, санітарок 12 і так далі. Я до чого питаю, власне, у нас зарплати у нас диктує ринок, або ми знову повертаємося до якогось, якщо не ручного, то принаймні планового такого регулювання заробітних плат з боку держави, от зараз в Україні. Насправді, якщо казати про заробітні плати лікарів, то тут потрібно зрозуміти головну річ, що найбільшим роботодавцем в Україні для лікарів є держава. І якщо держава бідна, то вона не може дозволити собі заробітні плати. Хоча, наприклад, Польща зробила дуже правильне рішення. Вони підняли заробітних плат для своїх лікарів до рівня їхніх плат Німеччини, збільшивши їх в 2-3 рази. Я впевнений, що і в нашій державі теж була така можливість збільшити заробітні плати. Але ми маємо те, що маємо, і насправді ми опинилися в ситуації, коли велика кількість лікарів, а мова йде про майже 20 людей, звільнилися протягом 2020 року, залишили свою працю в сфері медицини і або змінили взагалі свій фах, або зібрали речі і поїхали за кордон. Тим більше, що та ж Польща, здається, дуже спростила правила прийому українських громадян на роботу, так, в медичні заклади. Польща пішла бікаком. Польща запропонувала українцям не підтверджувати свої дипломи, а головна умова, щоб українці знали польську мову і мали 3 роки досвіду праці у медичних установах. І тому це вже дуже суттєве полегшення для працевлаштування українців у Польщі. Але у 2019 році в Польщі лише 27 лікарів отримали роботу, а у 2020-му їх стало вже 43. Ну, тобто мова не йде про масовий відтік українців до Польщі. Але що буде відбуватися у 2021 та 2022 роках, ну, подивимось. Добре, давайте ще поговоримо трохи про зарплати. Це суттєве питання на тлі інфляції, яка набирає обертів, ну і взагалі на тлі тієї кризи, в якій ми опинилися і через коронавірус, зокрема. Пані Тетяна, до вас питання, як роботодавець реагує? Ну, всі розуміють, так, ринок звертається, і виробництво звертається, і ринок послуг звертається, окей. А як взагалі реагує більшою мірою роботодавець? Логіка підказує така, знаєте, ще марксистська така економіка підказує, що роботодавець, капіталіст має цим скористатися і суттєво скоротити витрати на робітників, і це, напевно, стосується більшою мірою заробітних плат. Чи відбувається це? Ну, насправді це нерівномірна ситуація по всьому ринку праці, тому що є професійні сфери, які, звісно, потерпають від нинішньої ситуації. Вкрай важко роботодавцю втримати рівень заробітної платні і виплачувати її в повній мірі, наприклад, якщо це турагенція або івент-агенція, або сфера гостинності, і відповідно зменшення прибутковості бізнесу є, ну, must-have, да, на жаль. Але ми маємо професійні сфери, які зростають досить стрімко, наприклад, сфера IT, усілякі діджиталізації і так далі. І там, звісно, відбувається ріст заробітних плат, тому що ми бачимо, ну, мені здається, найшаленіший зріст кількості вакансій для IT-фахівців, для програмістів, для дизайнерів, для тестувальників, для SEO-фахівців, SMM тощо. І, відповідно, оскільки ринок дуже перегрівається, певної кількості фахівців в нас немає на ці вакансії, то в нас відбувається досить суттєве підвищення заробітної платні. Звісно, якщо ми кажемо про фахівців з продажів, яких теж нормальних і адекватних не завжди всім вистачає, то там теж є проблеми з персоналом і, відповідно, компанії підвищують заробітну платню.
До речі, коли ми кажемо про зменшення, є така суттєва тенденція. А в нас ця криза не була економічною, як то кажуть, ізначально, да, вона була в нас медично-біологічною. І тому паралельно вакансій, які скорочували заробітну платню, тому що люди вважали, що це криза і можна купити людей подешевше, одночасно були компанії, була досить велика кількість, там, де в вакансіях заробітна платня була докризова, і роботодавці відмічають, що вони в кризу не зменшували ні заробітну платню в вакансіях, ні заробітну платню власним працівникам. Великі компанії це пережили краще, і, можливо, вони десь зменшили якийсь обсяг проєктів ф'ючерсних або таких, які були розраховані на ринок, що розгортається. Але ключові фахівці, мені здається, по грошах не дуже постраждали. Стосовно малого і середнього бізнесу, звісно, там картинка геть інша. І ми бачимо велику кількість аналітичних даних, які підтверджують, що і скорочення заробітної платні, і звільнення, і відпустки за власний рахунок у нас відбувалися, на жаль, за більшої долі малими підприємствами. І в нас є така ще тенденція, коли компанія намагається все ще виборсатися з ситуації, але вже розуміє, що сил не вистачає. Якщо цей бізнес не зможе взяти кредитні гроші або десь, як то кажуть, перехопитися, та, то він буде закриватися, але він буде закриватися не зараз в локдаун, да, а, наприклад, в травні або в червні, коли зрозуміє, що отой підйом, наприклад, ринку продажі, там сезони, наприклад, да, він не відбувся. І через це в нас завжди виникає ситуація, що немає такої певного кордону, що до кризи і після кризи, да, що воно одразу всі звільнилися або всіх взяли знов на роботу. Існує певна інерційність, і через це є компанії, які намагалися вижити весь 2020 рік, але зараз розуміють, що ні, там весняний сезон, бізнес-сезон їх не підняв і або підкосив оцей локдаун, який ми маємо наразі. І через це можемо казати, що є професії, які дуже постраждали по заробітній платні, це є багато офісних фахівців, але є одночасно і професії, які від цього лише виграли, як загальні. Це IT, так? Мільярдерів Форбсі, да, яких стало теж більше. Тому воно балансується. Є вакансії, які провалилися, є вакансії, які мінялися. Хотілося б запитати ще ось про що такий аспект ринку праці, як підготовка кадрів. Я розумію, що це все ж таки питання більш довготривале і довготермінове, не таке оперативне, як, скажімо, ситуація з коронакризою, але ще до кризової ситуації складалася картина, коли відчутний був абсолютно дефіцит певних робочих, насамперед, спеціальностей, і через те, що люди кваліфіковані їхали за кордон, отримували там дуже велику заробітну плату, і через просто природнє скорочення таких фахівців, тому що є заводи, і це абсолютно відомо, скажімо, у Харкові, коли працюють токарями люди там 80 років, вони дуже кваліфіковані, ну, але розуміємо, що вони ж не можуть працювати вічно, ефективно, там довго і так далі. Питання підготовки кадрів. Взагалі, на вашу думку, як це зараз відбувається? Чи це стихійно? Тобто людина сама бачить, що вона може стати айтішником і йде вчитися? Або є якась, ну, хоча б мінімальна і державна політика в цьому сенсі? А пані Тетяна, давайте з вас. Насправді ситуація дуже болюча і дуже печальна, тому що якщо ми кажемо про систему профорієнтації, яка налаштована на підтримку саме от робітничих професій, на просвітницьку роботу, тому що більшість потенційних абітурієнтів, їх батьків гадки не мають, що відбувається нині на підприємствах, в якому стані вони знаходяться, яких людей потребують, то, звісно, тут в нас все дуже сумно. Держава, звісно, робить якісь речі, трошки системні, трошки ні, намагаючись зробити якісь профорієнтаційні девайси в школах, зробити якісь відеоролики, робити якусь пропаганду через Державну службу зайнятості, регулює бюджетні місця в вишах, робить курси перекваліфікації для зрілих фахівців. Але загалом такої синергії з роботодавцями, щоб це давало такий суттєвий системний вплив, немає. Відповідно, молодь наша не знає фізичної праці, не вважає її за привабливою і не готова нею займатися, якщо ми кажемо, наприклад, про дітей з великих міст. Більшість з них шукає роботу в якомусь діджиталі або якийсь підробіток більш зрозумілий, такі як, наприклад, продавці-консультанти, оператори контакт-центрів, там
бариста, бармен, офіціанти, ну, щось таке простеньке, але не дуже фізично брудне. Через те, що, наприклад, багато з них, зі слів власних батьків, гадають, що виробництво – це щось брудне, страшне, там, де бродять якісь такі незрозумілі особистості, не завжди тверезі. І, відповідно, виникає ситуація, коли батьки, які бачили виробництво трошки іншим 20 років тому, дітям своїм такої долі не бажають. Ніхто не водить екскурсії, наприклад, щоб побачити, яким нині є виробництво, наскільки воно кроків вперед зробило. І, відповідно, діти, по-перше, не хочуть займатися фізичною працею. По-друге, ми ніяк не переборемо нашу думку, що без диплому про вищу освіту ми не фахівці загалом. І, відповідно, цим користуються виші, які намагаються залучити максимальну кількість студентів саме до вищих навчальних закладів. Але навіть не до тих вищих навчальних закладів, які потрібні роботодавцям, а до тих спеціальностей, які потрібні вишим, аби підтримувати власний педколектив, кількість студентів тощо. Відповідно, ми маємо десинхронізацію і проблему в роботодавців, тому що вони не отримують певної кількості людей, яким би вони мали замістити от наших пенсіонерів. Нагадаю, ви дивитесь програму «Інформаційний вечір онлайн», і ми повернемося до проблем як загальноукраїнського, так і міжнародного ринку праці буквально за кілька хвилин. Залишайтесь з нами. Що ж, ми повертаємося до нашої бесіди. Це програма «Інформаційний вечір онлайн». Нагадую, що сьогодні ми розмовляємо про міжнародний та загальноукраїнський ринок праці, про те, як вплинула на ситуацію коронакриза останнім роком, власне, які професії затребувані є, які не дуже. І останнім часом ми розмовляли, власне, про те, що молодь не дуже хоче йде до роботи на виробництві, що втрачаються певні наші навички, але як це поєднати з тим, що українці переважно за кордоном займаються все ж таки фізичною працею, якою бояться тут, на яку неохоче йдуть тут в Україні, але за кордоном, в тій же самій Польщі, сільгосподарські роботи або роботи на виробництві, це наших людей там достатньо багато, тобто, в принципі, не лякає. Пане Василь, як це поєднати, ці дві тенденції? Це дуже цікава річ і це дуже цікаве питання. І ви правильно кажете, що в дійсності українці, які працюють за кордоном, працюють у сфері звичайної фізичної праці. Але навіть незважаючи на те, що майже 90% українців, які працюють за кордоном у галузі будівництва, обслуговування, на виробництві, в сільському господарстві, вони це розглядають як тимчасову працю для того, аби заробити гроші на якісь свої тимчасові потреби. І вони не розглядають таку саму фізичну працю, як постійну працю тут, в Україні. Люди хочуть отримати самореалізацію, вони хочуть працювати не як блакитні комірці, а в першу чергу як білі. Люди розцінюють для себе роботу тут, в Україні, як роботу, в якій вони можуть самореалізуватися. Робота за кордоном – це просто праця за гроші, тимчасова праця, важка праця, і тому неможливо і не потрібно порівнювати те, як працюють українці за кордоном, і те, як вони воліють працювати тут, в Україні. І тому в нас в дійсності є і буде і в майбутньому отаке неспівпадіння інтересів наших виробничих якихось там напрямів і бажання людей, щоб їх діти працювали в першу чергу десь в офісі, а не на брудному місці. І тут проблема, на мій погляд, полягає в більшій мірі в тому, що нема державної пропаганди, нема якоїсь державної політики по просуванню саме ринку праці, той, який буде потрібен. Бо правильно сказала пані Тетяна, що в нас всі розцінюють дитину успішно, тільки тут дитину, яка закінчила якийсь виш. А те, що після закінчення вишу вони їдуть працювати до Польщі, це вже не розглядається як якась проблема. Ну, що є, то є. Що маємо, то маємо.
Ну і це бажання, напевно, значної кількості, я впевнений, що значної кількості людей, щоб дитина там і залишалась. І ви самі кажете, до речі, про те, що наші заробітчани, які повернулися під час першого локдауну до України, щойно з'явилася нагода, вони повертаються до роботи за кордоном, вони не бажають працювати за тутешні зарплати, тобто там набагато все ж таки вищий заробіток, хоча ви справедливо кажете, що і витрати там набагато більше. Тобто є якісь додаткові фактори, все, не знаю, стабільність, впевненість у завтрашньому дні, у майбутньому, які теж впливають на вибір працювати в Україні або їхати за кордон, так? Саме так і відбувається, але давайте просто подивимось на дуже прості цифри. Якщо людина хоче поїхати працювати до Польщі, їй потрібно фактично витратити гроші на квиток на перший місяць, який вона там буде жити, бо житлом забезпечить роботодавець. І ця сума сягає 6-8 тисяч гривень на людину, щоб вона могла поїхати і почати працювати. А скільки грошей потрібно, наприклад, щоб з невеличкого містечка приїхати і почати працювати у Києві? Давайте скажемо відверто, зняти квартиру у Києві, заплатити за 2 місяці оренди, плюс мати гроші на те, щоб прожити перший місяць, це приблизно 20-25 тисяч гривень. Тобто майже в 3 рази більше, аніж ті гроші, які необхідні для того, аби поїхати працювати до Польщі. І ось тут люди для себе обирають, що їм робити. Їхати працювати у власній країні в якомусь місті. Так, у нас є невеличка проблема поки що з комунікацією, але ми продовжуємо. Пані Тетяно, з вашого дозволу, хотів поставити питання і до вас. От пан Василь дуже доречно згадав про Київ, і наскільки я пам'ятаю, ситуація в країні з кадровою політикою і з ринком праці складається таким чином, що це дуже така метрополіцентрична країна. Тобто Київ, як пилосос, смоктує в себе кращі кадри, як це було колись, скажімо, в Радянському Союзі, як є в Росії, тобто Москва – це одна річ, а інша країна – це друга. І, напевно, що дуже відрізняється картина щодо працевлаштування в регіонах. Я не тільки про зарплати кажу. І в Києві чи не станеться так, що ми тут на місцях, у Харкові, зокрема, дуже швидко зіткнемося з браком дійсно кваліфікованих спеціалістів, ну фактично по всіх напрямкам. І хто їх буде заміщати, тобто тих, хто поїхав до Києва? Ну, насправді, я гадаю, ситуація не настільки катастрофічна через те, що в певному сенсі Харків теж є магнітом для працівників з невеличких містечок в області Харківській та сусідніх. І, відповідно, наскільки я знаю, існує навіть певна тенденція, коли харківським підприємством є можливість брати, наприклад, студентів, як то кажуть, за недорого, тому що їм, звісно, потрібні гроші, аби оплачувати гостожиток, якийсь прожиток, які не є місцеві, як то кажуть. Київ дійсно є досить великим магнітом, але одночасно він і компенсуючим магнітом. Ми маємо заробітну платню, яка вища там на 3-5-7 тисяч, відповідно, за інші міста мільйонники, але одночасно маємо досить високу оренду. І, відповідно, людині, аби мати якийсь грошовитий зиск, треба жити або в містах-супутниках, щось там на кшталт Бровари, Буча, Ірпень, а тощо, да, і діставатися досить проблематично до того самого Києва. Або знаходити віддалену роботу, тому що, наприклад, та сама сфера продажів, ті самі оператори контакт-центрів вже роботодавці досить активно залучають до київського уявного офісу, да, нових працівників не тільки з Києва і з Харкова, наприклад, да, але й з Чугуєва, з Горишніх Плавнів і зі села Стара Вишня Мостицького району, якщо там є дійсно інтернет і нормальний зв'язок. Тобто людина працює вдома з дивану, отримує якийсь додаток, отримує програму, гарнітуру або просто навушники телефонні, і, наприклад, здійснює телефонні продажі, або консультує, або виконує ще якісь роботи. Тому я б не казала, що Київ залучить всіх. І, до речі, великим конкурентом Києву, як слушно сказав пан Василій, є вже польські роботодавці. Тому що і в Києва, і в інших українських міст є одна велика біда – це заборгованість по заробітній платні. Хоча вона трохи скоротилася, але сума ця сягає мільярдів гривень. І, відповідно, людина, яка працює в українського роботодавця,
не застрахована від того, що навіть коли вона переїхала там з Горішніх Плавнів до Києва, працевлаштувалася на великий завод, виплатила гроші там за оренду і чекає на перший місяць на отримання заробітної платні, вона може не отримати ту заробітну платню вчасно або не отримати її 100%. І відповідно буде проблема, якої, мені здається, немає в польських роботодавців, да, там, де все виплачується вчасно, на картку і без якихось зауважень. В нас, на жаль, ось ці суми заборгованості, більше половини, це результат діяльності економічно активних підприємств. Це не борги підприємств, які рахуються в нас там на Сході або в Криму, і відповідно на них там ще нараховуються борги по заробітній платні. Це заробітна платня економічно активних підприємств. Тому мені здається, що Київ, звісно, є досить прийнятним для молоді, для вузьких фахівців. Але це не є катастрофічним. І, до речі, криза показала, що багато фахівців повертаються додому, в Дніпро, в Харків, тому що мають більш цікаві пропозиції. І перед пандемією була така ситуація. Був великий розвиток підприємств, наприклад, або мережевого рітейлу на місцях, і досить активно запрошували, ну, таких званих київських фахівців і керівників, і навіть програмістів. І вони охоче і виїздили з Києва, тому що мали цікаві фінансові пропозиції. А програмістам ще був Львів цікавий, тому що до кордону було недалеченько, і можливість кудись поїхати, і такий собі ентертеймент теж був дуже привабливий. Тому ситуація є, але вона не критична, я її такою не вважаю. Угу. Я не те, щоб хочу захистити наших роботодавців, а скоріше за все просто сказати, що і не все гаразд і серед європейських, наскільки я пам'ятаю, там були теж випадки, коли саме через коронакризу минулого року не розраховувалися повністю або не розраховувалися зовсім через банкрутство з сезонними, принаймні, працівниками, які приїздили із України, з інших країн Східної Європи, до Німеччини, там, до Польщі і так далі. Як зараз? Чи взагалі є можливість гарантовано отримати роботу за кордоном, та ж сама Польща, Німеччина і так далі, і бути впевненим, що тобі виплатять ту заробітну плату, про яку, ну, або в фірмі, яка наймала тебе, або напряму з працедавцем ти домовлявся? Пане Василі, напевно, це до вас питання. Ну, стосовно того, що можуть виплатити не виплатити заробітну плату в разі банкрутства, ну, насправді це є дійсно така проблема. І якщо роботодавець банкрутує, то в першу чергу в усіх країнах гасяться саме борги з заробітної плати. Але якщо грошей взагалі нема, нема майна, ну, звісно, тоді люди залишаться без якихось грошових коштів. Це може бути, і це може відбутися в будь-якій країні світу без прив'язки до того, чи працюють там трудові мігранти, чи працюють місцеві мешканці. Стосовно того, де взагалі можуть працевлаштуватися українці. Ви знаєте, в нас в Україні дуже розповсюджена думка, що українці можуть працювати в будь-якій країні Європи, аби тільки по їх бажання туди поїхати. Насправді ні, так не відбувається, бо в кожній країні Європи є своя міграційна політика. Наприклад, Німеччина, про яку іноді розходяться чутки, що туди може поїхати працювати будь-який українець, а особливо, якщо в нього ще є польська робоча віза, то він може вже працювати де завгодно, в тому числі в Німеччині. Насправді для того, аби працювати в Німеччині, потрібно мати німецьку робочу візу. А отримати цю робочу візу можливо лише у випадку, коли трудовий мігрант знає німецьку мову, в нього є фах, і при цьому підтверджений дипломом, і тільки тоді трудовий мігрант, в тому числі з України, може отримати робочу візу. Насправді цим вимогам відповідає дуже мізерний відсоток від трудових мігрантів. І тому більшість тих людей, які працюють у Німеччині, це звичайні нелегали. І одним з наочних прикладів був випадок, який трапився в жовтні минулого року, коли майже 300 українців були депортовані з Німеччини за нелегальну працю на одному з м'ясокомбінатів. Угу. Потрібно дуже обережно відноситись до пропозицій по працевлаштуванню в усіх країнах Європи. Країною найбільшого працевлаштування для українців зараз є Польща. Там працює приблизно 1,5 мільйона українців. В інших країнах, таких як Чехія, Угорщина, Словаччина, країни Балтії, там працює набагато менше українців, тому що і країни набагато менші за своїм розміром.
І тому не завжди бажання українців отримати роботу за кордоном співпадають з реальними умовами праці. Я перепрошую, а в Росії традиційно все ж таки велика кількість українців їхала працювати і до Росії. Зрозуміло, що Європа встановила дуже жорсткі карантинні обмеження і вимагатиме, напевно, далі якихось додаткових документів, принаймні, ну, про це трохи згодом поговоримо. А от щодо Росії, наскільки вона зараз відкрита, чи багато українців їдуть туди на заробітки? Так, ми проводили за замовленням нашої асоціації ще у 2016 році соціологічне дослідження, яке продемонструвало, що в Росії хоче працювати лише 7% трудових мігрантів. І я впевнений, що кожним роком кількість бажаючих зменшується. Ну, по-перше, це країна дійсно ворог України. Це країна, яка веде з нами війну. І ну, давайте звернемо увагу на те, що в Росії не поважають права навіть власних громадян. Хто буде поважати права українських трудових мігрантів? Тому я взагалі вважаю, що українці не повинні їхати працювати до Росії, і згодом частка, хто буде працювати в Росії, зменшиться до дуже маленьких обсягів, бо насправді економічні санкції діють. Де і розуміння небезпеки знаходження в цій країні буде зупиняти українців. І тому головний напрям трудової міграції українців буде все ж таки до країн Європи. От буквально сьогодні вперше озвучили високі європейські посадовці якісь перспективи відкриття Європи для відвідування громадянами третіх країн. Це, ну, за найоптимістичнішими прогнозами, це буде літо цього року, якщо, звісно ж, ситуація з вакцинацією і в самій Європі, і в цих країнах буде достатньо добре. Кажуть про зелені паспорти. Чи відомо щось про те, як виглядатиме процедура, власне, для трудових мігрантів? Чи повернеться можливість за тої самої туристичної візи, скажімо, поїхати до Польщі і там знайти собі сезонну роботу? Робота або робота на якийсь там певний термін? З моменту, коли в Україні почали діяти біометричні паспорти, і з того моменту, як почав діяти безвізовий режим з країнами Європи, необхідність в отриманні туристичної візи для того, аби поїхати до країн Європи, ця необхідність вже відпала. І насправді для трудових мігрантів обмежень фактично немає. Українці могли або залишатися, наприклад, в тій самій Польщі, якщо вони там знаходилися до моменту початку карантину, не зважаючи на всі візові обмеження, або їхати і працювати вже після того, як карантин був запроваджений. Я вже казав цю цифру, але ще раз її нагадаю. У 2020 році кордон з Польщею перетнуло 3,8 мільйона українських громадян. І звісно, що левова частка з них – це були звичайні трудові мігранти, бо туристи їхати до Польщі вже не могли. І тому можемо казати, що всі ці обмеження, які діють зараз, ті обмеження, які будуть зніматися, обмеження, які будуть у вигляді зелених паспортів або паспортів вакцинації, це буде стосуватися саме тих людей, які будуть їхати з туристичною метою. Стосується трудових мігрантів, для них ситуація кардинально не зміниться, бо як вони їхали працювати на конкретне виробництво, де можливо було відслідковувати їх стан здоров'я, коли можливо було дійсно зрозуміти, що з ними відбувається, якщо вони захворіють, то їх можливо було одразу відправляти або на карантин, або на лікування. І я впевнений, що для трудових мігрантів загалом ситуація суттєво не зміниться. Я хочу ще згадати минулий рік, коли компанії, закордонні компанії, або навіть, здається, що на урядовому рівні присилали в Україну чартерні літаки. Я розумію, що зараз ситуація трохи складніша зараз і, напевно, не до цього. Але чи є, знов-таки, сезонні роботи сільськогосподарські, вони починаються? Чи є зацікавленість в урядах інших країн або серед великих корпорацій, які зазвичай наймали українців, для того, щоб таким чином, у тому числі навіть літаками спеціальними, вивозити українців на ті самі роботи? Насправді ситуація з літаками була скоріш виключенням, чим якимось таким постійним інструментом по
доставки трудових мігрантів, і це було пов'язано з тим, що майже не було нормальних рейсів звичайними автобусами. Зараз такої ситуації вже нема, і люди можуть дістатися автобусами туди, куди їм потрібно. Але загальна потреба в людях, які будуть працювати в сільському господарстві, це потреба, яка буде постійно великою, тому що в Європі не дуже воліють працювати в себе на полях, так само, до речі, як і в Україні. Українці не дуже хочуть працювати в полях. Але якщо є суттєва різниця в рівні заробітних плат, то тоді з задоволенням українці їдуть до Польщі, а румуни їдуть до Німеччини. І ця ситуація буде продовжуватись кожен рік. Ну окей, це зрозуміло. Це, в принципі, природньо достатньо міграції. І єдине, що цікавить в цьому сенсі, це хто прийде на заміну українським працівникам, які поїдуть за кордон. І ми казали про те, що ну для великої частини українців це є мрією там і залишитися, щоб дитина поїхала, там знайшла роботу, лишилася і жила в країні, де все окей, все зрозуміло і чітко наперед. Хто замінить нас тут? Хто замінить українців на полях, на заводах і так далі? Звідки прийдуть ці трудові руки? Пані Тетяно, ви хитаєте головою, кажете, щось сумніваєтесь в тому, що це питання взагалі актуальне чи ні? Просто ми колись обговорювали цю інформацію на семінарі з аналітики ринку праці. В нас є декілька проблем. Перша з них – це фінансова. Та заробітна платня, яка є наразі, є найнижчою в Європі. І навіть якщо нам вдасться залучити якихось азійських мігрантів, які ще так-сяк будуть погоджуватися на цю низьку заробітну платню, можливо, з безкоштовним проживанням, харчуванням, для багатьох з них Україна стане трампліном до Європи, аби переміститися туди, де ну реально сплачують більше за ту саму роботу. По-друге, ми є мононацією, точно так же, як і поляки. І як полякам дошкуляють навіть українці, які там врешті-решт з'являються, хоча ми досить схожі за мовою, за віруванням, за обличчям врешті-решт. Да? Так само і українці не досить добре відносяться до інаковірців, да? До людей, які мають іншу культуру і так далі. І через це можлива ситуація, коли будуть етнічні конфлікти. Якщо ми кажемо про великі такі конгломерації мігрантів, да, з Азії, якщо вони в нас дійсно будуть. Якщо ми кажемо про резерви, які, можливо, наш би ринок праці запропонував нашому роботодавцю, в нас є дві проблеми. Перша проблема – це низька народжуваність. І минулого року, як не дивно, в нас була найменша кількість немовлят за останні 10 років. 293 тисячі, якщо я не помиляюся, при найбільшій смертності. 670 тисяч, мені здається. І, відповідно, в нас є ситуація, коли та демографічна ситуація, яка в нас виглядала, така була возрастна піраміда, як ялиночка, да, і в нас молоді завжди було багато, навіть більше, ніж тоді зрілих, тепер в нас стає такою рюмочкою. Тобто молоді в нас досить малий відсоток, більша частина людей – це 35-40-45 і їде далі. Але, відповідно, у нас є упередження у роботодавців спротив 45+, тому що в багатьох є упередження, що це люди такі трохи ригідні, втомлені від життя, там, ліниві і так далі, і так далі. І, відповідно, в українського роботодавця лишається такий в Одесі коридорчик 25-35, отак, плюс-мінус, да, тих, кого він вважає спроможним працювати в себе на фірмі, на фермі і так далі. І враховуючи те, що молоді не стає більше, а до зрілих поки що ми не звертаємося. Мені здається, дефіцит наших працівників буде, як то кажуть, процвітати, допоки ми щось кардинально не змінимо. Ну, це ж добре для людей старшого віку, які зараз без роботи, наскільки я розумію. Така парадоксальна ситуація, бо ми будемо затребувані, ні? На жаль, ні. В нас відбувається ситуація, коли, на жаль, для 45+, проблема відбору в тому, що він починається на даті народження і завершується на ній. Тобто роботодавець не дивиться ні на професійні навички, ні на досвід, ну навіть на фізичний стан на співбесіді, да, тому що до цього не доходить. Він бачить там 70-й рік народження, каже, йолки. Він ще живий, да, а особливо, якщо це рекрутер, якому 22 роки, то проводити співбесіду з власною мамою чи татом йому не дуже переливки. І через це він шукати молодих зрозуміло.
А стосовно міжнародних роботодавців, вони так само поводяться? Ну, я розумію, що все ж таки на полях потрібні, напевно, люди молоді, фізично здорові, які б там займалися працею, а не хворіли. Наскільки це принципове питання? Пане Василю. Знаєте, те, що пані Тетяна каже, мене особисто жахає. Мені в цьому році 45 буде, я так розумію, все. Мене на роботу вже ніхто не візьме. А стосовно саме роботодавців за кордоном, вік людей, яких беруть до 60 років. До 60 років. І це говорить про те, що роботодавців за кордоном є головне розуміння. Їм потрібні робочі руки. Якщо людина може працювати, вони її беруть. І це робиться не з-за того, що вони добрі та лагідні. Ні, вони не гребують, як то кажуть, харчами, вони беруть те, що є. І ті роботодавці, які в Україні опиняться в ситуації, коли в дійсності молодь не буде витягувати або цієї молоді не буде вистачати, вони будуть дивитися і на тих, кому і 45+. Але дивитися вони будуть тільки після того, як у нас піде підйом в економіці, як буде дійсно розвиток нашої України, як це буде відбуватися, коли не буде вистачати робочих рук, тоді будуть звертати увагу на всіх, в тому числі на 45+. Стосовно залучення трудових мігрантів з інших країн до України. Я хочу просто нагадати, 2006-2008 рік в Києві неможливо було знайти навіть звичайних студентів на роботу менше, аніж за $1000. І в 2006-2008 році мені б хтось сказав, що люди будуть їхати працювати до Польщі, то я перший би почав сміятися, бо тоді заробітні плати в Польщі були ледве вищі $300. І тому не потрібно думати, що якщо сьогодні в Україні все погано, і так це буде відбуватися і найближчі там роки або навіть десятиріччя. Ні. Економіка в Україні все рівно буде підніматися, ми все рівно пройдемо оцей спад, який зараз є, який обумовлений в тому числі ковідом. І з часом заробітних плат в Україні буде теж цікавим, в тому числі для мешканців інших країн. І я дуже сподіваюся, що колись до нас на роботу поїдуть в тому числі громадяни Польщі, як це відбувалося декілька років тому. Так, вони працювали звісно у владі, незважаючи на це, ще намагалися і красти гроші, ну але це окрема вже розповідь. Ну тут, до речі, ще один такий фактор, все ж таки, коли ми кажемо про молодь, це ж переважно в більшості студентська молодь, і коли Україна, фактично вся система вищої освіти зараз або повністю, або великою мірою в режимі онлайн, і люди сидять у себе вдома, і іноземні студенти, зокрема, то ну, фактично це ж теж стримує притік до нас потенціальних, можливо, працівників, які б тут залишилися, або там вели свій бізнес, або працювали б так, це теж фактор. І, до речі, щодо українських студентів за кордоном, наскільки я розумію, це те фактор, який стримує оці процеси на ринку праці, міграційні процеси, так? Це питання до мене, і мені можна відповісти. Так, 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 пан Василь, так, так. Насправді кількість українських студентів за кордоном не настільки велика. Загалом про Польщу, наприклад, йшла мова про 70 тисяч студентів, але це за період, за 5 років, що ті, які заїхали і там залишилися і навчаються. Звісно, що 90% з них, вони вже не повернуться в Україну, відсотків 10 не зможуть реалізуватися і повернуться знову до нас, але набагато гірша тенденція, яка свідчить про те, що серед тих, хто шукає роботу за кордоном, майже 85% мріють, щоб їх діти або онуки навчалися за кордоном. Люди не бачать майбутнього для себе і для своїх дітей. Оце є загрозлива тенденція, бо всі проблеми в наших головах і вирішення цих проблем теж в наших головах. Коли в нас буде чітке розуміння, куди йде Україна і що в нас буде в Україні за 5, за 10, за 20 років, ось тільки тоді в нас будуть зменшуватись в тому числі і міграційні тенденції серед студентів, в тому числі серед звичайних робітників. І люди будуть розуміти, що їм цікавіше залишатися тут в Україні, потроху ситуація почне змінюватися. Але потрібно зробити, щоб мати український паспорт було модно.
коли це тільки буде, модно, тоді але ще, буде ще й вигідно, я б сказав, з економічної точки зору, бо насправді це питання і працевлаштування, питання на ринку праці загалом залежить від рівню життя в країні, а ну тут дуже пов'язані між собою процеси. Поки що у нас, на жаль, так, певною мірою такий соціал-дарвінізм на ринку праці в деяких рисах просто аж світиться, так? І, ну, коли ви казали про ті ж самі вікові обмеження з боку роботодавців, про підходи до роботи, про підходи до свого майбутнього, на жаль, це таке питання дуже довга гра, і що, власне, зможемо зробити ми, що зробить уряд, від цього і залежатиме наше майбутнє, в тому числі в цьому сенсі. А від того, як працюватиме кожен з нас, залежить і майбутнє всієї нації, всієї країни. Я вам дуже дякую за те, що знайшли сьогодні час і в режимі онлайну, така у нас ковід-епоха, але ми з вами дуже цікаво поспілкувалися на ці теми. Я вам дуже дякую і вам, шановні друзі, дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Щасти вам, будьте здорові, не втрачайте роботи і оптимізму. На все добре.